75-річчя відзначила лучанка Ганна Маслай. Творча зустріч із заслуженим працівником освіти України, доцентом, відбулася у Волинському інституті післядипломної освіти, який вона очолювала 24 роки. На захід прийшли її колеги, друзі і послідовники, а також наша знімальна група. Свій трудовий шлях Ганна Маслай розпочала 1965-го в рідному Іваничівському районі. Працювала вчителькою математики у Поромівській середній школі. Згодом стала її директоркою. Під керівництвом Ганни Семенівни збудували нову школу на 480 місць. У 1984-2008 вона очолювала Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти. Там організували творчу зустріч із нагоди 75-ліття Ганни Маслай. Ганна Семенівна – це легенда освітян області, це дійсно так. Її знають, її шанують, її люблять і звертаються понині за порадами. Я також, як ректор цього закладу, звертаюся до неї за порадами, тому що дуже можна цікаво почерпнути з її мудрих таких професійних шляхів. Ті, кого доля звела з Ганною Маслай, відзначають не лише її сумлінність, а щирість і доброту. Ганна Семенівна – це мудрий управлінець, чудова людина, прекрасна жінка. Ми її називали своєю мамою, тому що з нею можна було вирішувати не тільки робочі питання, а й просто погомоніти. І вона дуже часто допомагала в складних життєвих ситуаціях. Молодою вчителькою сільської школи, коли я вперше пішла на курси підвищення кваліфікації сюди, до цього інституту, і вийшла така у мене невелика проблема, коли я прийшла до поважної такої леді, не знаючи, як казати, вона мене уважно вислухала, нічого ніде не записувала і сказала: «Добре, я розгляну ваше питання». Мені здавалося б, вона ж прізвище мого тільки почула, давайте я напишу заяву. Ні, не треба, я запам'ятала у своєму комп'ютері. Уявіть, це було дуже давно, до років 35 тому. І через 2 тижні всі мої проблеми були вирішені. Пані Ганна вже на заслуженому відпочинку, але цікавиться життям колективу і спілкується з колегами. Інколи здається, що можна було б отут ще щось, можна було б так ще. Ну, не знаю, можливо, така в мене вдача, але по великому рахунку того, що я мріяла з дитинства, я мріяла стати хорошою вчителькою. Я нею стала, бо називали потім наш інститут і мене мама вчителька вчителів. Я вважаю, що це найвища оцінка серед усіх моїх нагород, які в мене є. На творчій зустрічі на адресу Ганни Семенівни лунали слова подяки за роки, присвячені роботі. До її 70-ліття в музеї інституту підготували виставку.